Напередодні Дня Святого Миколая в їдальні Лубенської загальноосвітньої школи номер 1 відбувся звичайний майстер-клас з виготовлення святкового новорічного пряника. Учні 7-8 класів разом із представниками старших поколінь могли спробувати себе в ролі чарівників-кулінарів. А допомагала їм у цьому талановита майстриня Олена Щербань, яка вже вдруге приїжджає до Лубен з творчим візитом із селища Опішня, знаменитої гончарської столиці України. Ми сьогодні з вами вшануємо свято. Я думаю, що несправедливо забути українське свято традиційне. 19 грудня воно святкується і називається воно як? Свято Миколая. Так сталося, що наші з вами мами трохи шанували більше Діда Мороза, а от ми вже з вами починаємо згадувати Діда Мороза наших бабусь. Це Святий Миколай. Олександр Чепур, представник Полтавської обласної молодіжної організації «Твій світ», разом з усіма намагався освоїти нескладну, але досить кропітку і в деякій мірі ювелірну роботу з тістом. Після цього він детально розповів про попередню підготовку до проведення майстер-класу. Подібні заходи ми вже проводимо не вперше, а особисто з участю народної майстрині Олени Щербань. Я думаю, що це вже стає гарною традицією для нашого міста і взагалі для молоді, для представників більш поважного віку. Адже нашою метою цього заходу було не тільки відзначити День Святого Миколая, але й об'єднати в спільній діяльності представників різних поколінь. Не тільки, щоб молодь познайомилася з традицією випікання і прикрашення різдвяних пряників або миколайчиків, так? Але щоб в цьому майстер-класі взяли участь і люди більш поважного віку, і були задіяні в такій от спільній діяльності. Взагалі, традиційно ці пряники випікалися в родинному колі для того, щоб дарувати їм дітям. І ну, моє особисте таке побажання, якби, і ціль, щоб ці пряники пішли дітям. І хай самі юні майстри їх спробують сьогодні, а також було б непогано, якби їх скоштували, передавши дітям, які тимчасово переміщені зону конфлікту на сході України, які зараз проживають у нашому місті. Адже це буде гарним таким от прикладом підтримки і прийняття цих дітей в нашій громаді. Директор студії «Лялина світлиця» Олена Щербань ні на мить не відволікалась від творчої роботи. Допомогла дітям замістити та рівномірно викачати тісто, підібрала особливі форми для різдвяних пряників. Разом із студентами Лубенського професійного училища майстриня відправила чудовитвори випікатись. І тільки потім кожен учасник майстер-класу мав змогу прикрасити жовтуваті, запашні різдвяні прянички смачним кремом із цукру та яєчного білка. Як наголосила Олена Щербань, найголовнішим інгредієнтом, який складає основу приготування різдвяних солодощів, є душа. Адже не можна кулінарити без настрою або з поганими думками. Протягом всього майстер-класу на обличчях юних майстрів та майстринь не згасали усмішки. А це є невід'ємним доказом того, що всі пряники, які були створені дитячими і дорослими руками, наповнені тільки щирістю, любов'ю та солодким очікуванням новорічних свят. Валентина Власенко, Олег Ільченко, телевізійна служба новин «Об'єктив».